Вітаємо у проєкті сьогодні. Головне, мене звати Олена Киміняш. На всіх платформах Суспільного ЮА Поділля цими днями триває марафон тероборона Хмельниччини. Нині з'ясовуємо, що мають підсилити у територіальній обороні і цивільному захисті області на майже 5 мільйонів. Таку суму передбачили в обласному бюджеті на вчорашній сесії обласної ради. Матеріал Діани Колесник. На позачергову сесію обласної ради виносяться три питання – територіальна оборона, цивільний захист та зміни до бюджету. Перед ухваленням рішення про територіальну оборону на 2022-2024 роки виступає начальник штабу Хмельницької бригади територіальної оборони Валентин Бігус. В Хмельницькій області розташована бригада територіальної оборони, в складі якої знаходиться управління, і чотири окремих батальйони територіальної оборони. Управління бригади і один батальйон знаходяться в місті, і по одному батальйону, відповідно, в кожному районі. Для того, щоб функціонували наші частини і підрозділи, необхідно привести до відповідної можливості структури, які виділені нам на розміщення. Це вже було об'явлено в програмі, це і кімнати зберігання зброї, це і кімнати чергових. Депутати обласної ради просять Валентина Бігуса провести роз'яснення для голів територіальних громад щодо територіальної оборони. Перше за все, це комунікувати з підрозділами територіальної оборони, з їх керівниками в своїх районах, загалом в області. Допомогти розташуватися, я вже про це казав на попередньому засіданні. І якщо є, скажімо так, патріотично налаштовані люди, залучитися до лав територіальної оборони в складі резерву. За програму територіальної оборони голосує 47 депутатів. Перед розглядом програми цивільного захисту доповідає начальник обласного управління цивільного захисту Володимир Панасюк. Ми пропонуємо внести наступні зміни в розділ 2 програми – це заходи для забезпечення функціонування сховища. Доповнити розділ 8 – заходи щодо утримання фонду захисних споруд області в готовності до використання за призначенням. За цивільний захист голосує 46 депутатів. Останнє питання порядку денного – зміни до бюджету. Із резервного фонду обласної ради взяли 4,8 мільйонів гривень на територіальну оборону та цивільний захист населення. З них на територіальну оборону витратили 2,9 мільйонів гривень, на цивільний захист населення – 1,9 мільйонів гривень. За рішення голосує 46 депутатів. Один із депутатів обласної ради і член бюджетної комісії Юрій Смаль у нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Пане Юрію, на територіальну оборону передбачили 3 мільйони 2 на цивільний захист. Ну, округлила я суми. Визначались із цими сумами, керуючись обмеженістю коштів резерву обласного бюджету, чи вважаєте, що вистачить цих коштів? Ну, в будь-якому випадку це не вистачить, але ми мусимо зараз забезпечити першочергові потреби тих заходів, які мають відбуватися по захисту області і захисту цивільного населення в Хмельницькій області. Тобто це найнеобхідніше, тобто це гроші виділили з резервного фонду на першочергові. І внесення зміни в програму і в бюджетний кодекс. Але ми розуміємо складність питання, і тому пішли на такі речі. Ще уточню такий момент. Усе ж таки, це кошти, які на першочергові потреби запросили територіальну оборону і цивільний захист? Це вони, це ті найнеобхідніші кроки, які вони вимушені і зробити для того, щоб почали функціонувати дані органи. Тобто, якби вони запросили більші суми, то ви б знайшли можливості? Ми, звичайно, враховуючи обмеження нашого обласного бюджету, звичайно, шукали б. Але, принаймні, зараз цього ми вважаємо, що буде достатньо. Начальник штабу руху опору Валерій Лисков озвучив зауваження до програми територіальної оборони на 2022-2024 роки. Зараз подивимося і продовжимо. Що стосується програми, яка сьогодні виноситься на розгляд Ради, вона на поспіх зроблена. Питання організації взаємодії зв'язку – це самий головний елемент сьогодні цієї програми. Ми чомусь відводимо його на наступний рік. Шановні депутати, нам необхідно, оцей
розділ 23 року, створення комплексу приймально-передавальних ретрансляторів, перенести на цей рік зробити, і забезпечення безперебійної роботи, знову ж таки слово, системи штабу собі в зони територіальної оборони теж перенести на цей рік. І також додати ще один пункт в цю програму. Це організація зв'язку зі штабами територіальної оборони територіальних громад. Всі бойові статути, статути військові пишуть, що зв'язок нижчестоящого звена організовує вищестояще звено. Тому ми повинні продумати ці питання, що 60 транкінгових радіостанцій типу «Моторола», вони мають бути в кожній територіальній громаді, для того, щоб штаб територіальної громади мав зв'язок і отримував завдання, і також отримував завдання той загін територіальної оборони чи добровольче формування, яке буде створено в територіальній громаді, яке буде охороняти ті об'єкти соціальної інфраструктури, які знаходяться в територіальній громаді. А це, згідно списку, дамби, мости, блокпости на в'їзді, тому що можуть бути і біженці. Пане Юрію, чи враховували ці пропозиції, а можливо й інші, приймаючи програму? Ну, ми виходили з того, що запросили командир цивільного захисту і територіальної оборони. Тобто, хоча в тих словах, які зараз, ну, ми як депутати надали можливість Валерію Олександровичу виступити на сесії обласної ради, є, ну, дуже багато правильних речей. Тобто, зв'язок. Ми зараз перебуваємо в сучасному світі, і ми звикли до того, що в нас в кожного є в руках гаджет, чи мобільний телефон простіше. Багато відмовилися вже від дротового зв'язку, багато фактично відсутні радіоточки, які є в цивільному захисті, є одним з елементів сповіщення. Тобто, якщо ми зараз подивимося, чи є так в новобудовах, чи в будь-яких будинках, чи є радіоточки, вони фактично відсутні. Тобто, зв'язок, це я з ним погоджуюся, це найголовніше, що має існувати у випадку, якщо виникають надзвичайні ситуації. А в нашому випадку це загроза війни повномасштабної. Але це питання у прийнятій програмі? Ні. В нас є тут інші речі, там встановлення ретрансляторів і таке інше. Тобто, от то, що безпосередньо він каже, цього не враховано. Але я думаю, що він як військовий краще знає, Валерій Олександрович, хто має забезпечувати послідовність зв'язку. Я думаю, що зараз от у нас вже починався з того, що присутні були голови територіальних громад. Я думаю, що вони так само будуть враховувати в ці рекомендації. І при тому, що зараз вже пішло після вчорашньої наради і їх участі в сесії обласної ради, пішли відповідні рішення. Почали створювати на місцях координаційні органи територіальної оборони і громадських формувань. І я думаю, що вони будуть враховувати і наявність, щоб в них було з власних бюджетів, вони виділяли кошти на такий зв'язок, який буде незалежний від мобільних веж і таке інше. Ще один такий момент. От сесія відбулася учора. Уже ці розмови про ймовірну ескалацію тривають досить довго. Ну, і не перший рік. Дякую вам за запитання. Ми ставимо перед собою як обранці Хмельницької області і просто як громадяни. Чому? Цього року вже буде 8 років, як відбувається війна. І в нас от таке складається враження, що якби не загострення, все би так воно і йшло, як і мало бути, і як іде на сьогодні. Питання в тому, що війна йде, і вона при наявності такого сусіда, як в нас є на півночі і сході держави, вона, ну, відворотня буде над нами постійно висіти, як дамоклів меч. І ми маємо бути готові, в тому числі, в тих заходах, які відбуваються. Чому так не відбувалося? Питання до минулої влади виконавчої, ну і питання до цієї. Оскільки тільки загострення підштовхнуло до того, щоб звернули увагу на ці надзвичайно необхідні для життєдіяльності держави моменти, які в тому числі є і територіальна оборона. Ви є співзасновником громадської організації «Хмельниччина самооборона і контроль», а в 2014-му були головою цієї організації і брали безпосередню участь в організації руху опору. Так. От порівняйте, будь ласка, 2014-й, 2022-й. Виклики
Виклик один і той самий, тобто те, що я сказав попередньо, це північно-східний сусід, який тоді розпочав війну, на жаль. В той момент ми як громадська організація, яка була делегована, ми наделегували принаймні туди Рада Майдану на очолювати цю громадську організацію. Тоді ще вона не була в статусі громадської організації, просто ми виконали ту функцію, яку поклала на нас тоді Майдан. Тобто ми унебезпечили жителів міста і Хмельницької області в тому, щоб в нас з'явилися і там небажані елементи деструктивні, там, і враховуючи важливість нашої області, там і атомну станцію, і військові об'єкти. Ну, багато в нас ще є і гідроелектростанції на території області там є. То ми унебезпечили, тобто через тотальну недовіру до влади єдиним таким органом залишався наша організація. А в подальшому ми активно, за нашою участю було розгорнуто, коли почалася окупація Криму, вже за нашою участю було розгорнуто військові комісаріати і так далі. Це за силами громадської організації, яка в нас є. Бо в нас були тоді можливості, були люди, були списки. Ми надали для першої фази розгортання мобілізаційних планів, це розгортання військових комісаріатів, які були знищені, не було облікової бази, не було інвестувало нічого. Тобто, порівняти не може. Держава зробила порівняння з 2014 роком великий крок назад, вперед, верніше, перепрошую, в цьому напрямку, обороноздатності і інших речей. Але приділяли багато уваги Збройним силам, а таким внутрішнім нашим формуванням, які мають забезпечити безпосередньо на території тих чи інших територіальних одиниць безпеку і захист військових об'єктів, цивільних об'єктів і важливих об'єктів інфраструктури. Фактично, ми з такими своєю допомогою ми знімаємо з навантаження на Збройні Сили України, щоб дати їм виконувати більш важливі задачі. Тобто, на жаль, не приділяли уваги. І це треба зараз терміново виправляти. А те, що стосується такого моменту самоорганізації під час загострення, усе ж таки самоорганізуватись добровольчим об'єднанням, поки не про територіальну оборону, було простіше у 2014-му чи тепер? Звичайно, тоді було простіше. Навіть враховуючи те, що тоді був більший патріотичний підйом, скажімо відверто. Хоча він і зараз присутній, ми, українці, в спромозі і завжди відгукуємося на ту небезпеку, яка насувається на державу. Але тоді було простіше самоорганізуватися. В тому числі і акумуляцію коштів. От ми перші там транспорти відправляли, коли вже почалася окупація Криму, ми відправляли через нашу самооборону, долучилися всі органи влади, в тому числі і громадськість. Ми відправляли через кримських татар, через перешийок, тим збройним силам, які ще чинили супротив їхньому захопленню на території Криму, Автономної Республіки. Зараз формується отакий новий орган територіальна оборона уже за участю держави і органів місцевого самоврядування. І якраз у їхніх функціях, у ті підкреслені, перераховані вами функції, так, з охорони. Скажіть, як ви оцінюєте перебіг цього формування і чи до вас звертаються за досвідом і за порадами? Чи є така необхідність? Я думаю, що зараз, як до керівника громадської організації, навряд чи до мене не звертають. Зараз є більш потужні люди, які мають більше досвіду. Це і військові, це учасники московської української війни, які безпосередньо так само приймали участь в війні, в добровольчих формуваннях, в батальйонах, не формуваннях, а батальйонах. Тобто їх треба безпосередньо залучати. Але принаймні те, що від вчорашнього дня було зроблено, це після того, як були присутні керівники тергромад. От я дивлюся сьогодні стрічку новин, зокрема, в місті Хмельницькому під головуванням міського голови Олександра Семчишина була утворена вже така координаційна рада, на якій він головує. Тобто зараз починаються оці всі комунікаційні речі, які необхідні для того, щоб створити життєдіяльні, не на папері, а життєдіяльні органи формування, організації і так далі. Ці процеси розпочалися.
Но є одне але. Дивіться, ми виділяємо знов-таки 4800 ми виділяємо з обласного бюджету. Хоча мусимо визнати, що останнім часом навантаження на місцеві бюджети тих невластивих функцій, які нам не притаманні, збільшується. Всі такі речі, в тому числі організація загонів територіальної оборони і батальйонів, вони мають бути і фінансовані. Ми маємо підставити плече, звичайно, ми маємо виділити приміщення, ми маємо допомогти з ремонтами, це все ми маємо робити, оскільки це наша спільна. Але основну мету і навантаження має нести державний бюджет, оскільки це його безпосередня функція, захист держави, це безпосередня функція держави, і вона має нести. Ми і так останнім часом по місцевим бюджетам трошки нас, якби, недопрацьовують центральні органи влади. Ну і зараз це. Ну, хоча, враховуючи ситуацію, ми готові йти на певні навіть обмеження по тим чи іншим програмам, які ми вже прийняли і так далі, бо це захист держави – це найвихідніше і святе. От тих коштів, передбачених уже в міському бюджеті, насамперед, на що має вистачити? В обласному чи? В обласному, так. Ну, тут є перелік. То, що сказав Бігус, це і такі, найперше, це оружейна кімната, ну, де має збирати, піраміди, в яких має зберігатися зброя. Провести вишколу, скажімо так, стрілецькі дня частин. Тобто 90 тисяч – це не то, щоб навчити безпосередньо людей користуватися зброями, ну, це ж боєприпаси, штатні, і так далі, і так далі. Зараз я ще раз подивлюся, так. Закупівлю та монтаж технологічного обладнання для особового складу, ремонт зовнішніх конструктивних елементів, це відеонагляд, відеоспостереження безпосередньо за самою базою. Тобто, ну, такі найнеобхідніші, що і провести ремонт, бо треба це все зробити. До речі, там ми ще прийняли рішення стосовно передачі приміщення, там, бо є зараз юридичне нестиковки, як передати з одного власника там їм. Тобто ці всі речі ми намагаємося. Це ці приміщення, де дислокуватимуться батальйони, так? Так? З ними вже визначились, але ці юридичні моменти ще залишаються. Залишаються, так. Ну, це треба все унормувати, оскільки хоча в тих, ну, як на моє глибоке переконання, ми все одно зараз діємо, навіть сесії, там, програми, таке інше, ми діємо якби в умовах мирного часу. А на мою думку, це треба приймати дуже швидко, і оперативно, і кардинально, оскільки, ну, від цього залежить дуже багато. От щодо оперативності, оті передбачені кошти, як швидко фізично вони дістануться от, власне, тих структур, які мають їх освоювати? Ну, вже все, в принципі, вже розпорядження підписано, вже казначейство буде перераховувати, ми не зможемо вже тоді з ними користуватися. Тобто це не в місяцях? Ні. Це швидше, ну, максимально, скажімо так, швидко буде, скільки дозволяє. Але знову ми повертаємося до того, що процедурами діємо в цивільному часі ніби. А хоча сама ситуація, вона потребує більш оперативного реагування. Ви вже проговорили те, що це на першочергові заходи кошти. Зрозуміло, що для реалізації наступних пунктів знадобляться вони ще. От ви, як член бюджетної комісії, як вважаєте, які ще є джерела, де можна почерпувати ще кошти для реалізації цих пунктів? Ну, я сказав, основне джерело має бути – це державний бюджет. Угу. Ми маємо підставити, оскільки наші можливості з кожним роком стають все обмеженішими, це має бути державний бюджет, і вони мають основне фінансове навантаження, вони мають нести на своїх плечах. З того, що почула от думку про державний бюджет, розділяє голова комісії з питань місцевого самоврядування Аліна Коваль, от, і про навантаження на місцеві бюджети теж вона зауважила, послухаємо. Процес виконання закону про основи національного спротиву, він не те, що бажає бути краще налагодженим, він ризикує бути проваленим. Адже саме сьогодні ми вже почули, наскільки велике фінансове навантаження зараз є на наші територіальні громади. Ми пропонуємо внести зміни в державний бюджет. Ми закликаємо дослухатися до голосу місцевого самоврядування. І я тут говорю як голова постійної комісії обласної ради з питань, власне, місцевого самоврядування. За захистом інтересів наших громад з державного бюджету
Точно так само, як зараз ми виділили з резервного фонду обласного бюджету, виділити кошти на організацію територіальної оборони і спрямувати їх до наших громад. Чи розділяєте ви занепокоєння колеги по депкорпусу щодо взагалі ймовірності от таких складних проблем або навіть нереалізації закону? Ну, я є занепокоєння, але я думаю, що все ж таки воно буде вирівняна ситуація, оскільки Верховна Рада і Кабінет міністрів, вони мають подивитися, як буде складатися фінансування на місцях, і вони мають втрутитись, якщо в випадку, що ну просто якщо не буде коштів на місцях, то де їх взяти? Тільки розрахунок є на державний бюджет. Враховуючи, ну не буду зараз включати політичну складову, я хотів би, щоб все ж таки ми поговорили про те, що найболючіше. Бо є моменти, коли ми бачимо, що в державному бюджеті можна знайти гроші на організацію того самої територіальної оборони. А скажіть, чи було відповідне звернення там чи до Верховної Ради от стосовно оцих перегляду цих моментів, пов'язаних із державним бюджетом? Ну, які подальші кроки для того, щоб ми звичайно, ми завжди і під час не тільки цієї позачергової сесії, а й чергових сесій, ми наголошуємо на тому, що на місцеві бюджети перекладаються невластиві функції. На жаль, поки що не дуже враховується, але ця ситуація, вона не є, скажімо так, штатною, оскільки зараз мова йде про фактично обороноздатність нашої держави. Я думаю, що у випадку крайньому тоді державний бюджет візьме більше на себе це ж таки фінансування цих програм і створення цих органів як територіальна оборона. Чи відомо вам про наміри, можливо, сусідніх обласних рад, ну, принаймні, про наміри заручитися підтримкою державного бюджету? Чи однакові проблеми? Ну, фактично так. По всій Україні вони однакові. І ви ж бачите, що навіть зверталися не тільки обласні ради, але й звертаються до територіальних органів влади, тобто ОТГ, місцевих, щоб вони так само в своїх бюджетів виділили певні кошти для утримання і утворення територіальної оборони, а в подальшому громадських формувань, там інша вже ланка. Але ну всіх проблематика єдина. Я думаю, що вона має вирішуватися все ж таки на рівні держави, і держава має більш відповідально поставитись до цих процесів. Ну, очевидно, якби оці прогнози американської розвідки здійснилися і сталося це вторгнення широкомасштабне сьогодні, то ну, на тероборону, таку, як вона зараз є, важко було б покладатись. Які бачите ви от, дієві способи от, реального пришвидшення цих процесів? Ой, ну, питання риторичне, і хотілося б конкретно відповісти. Ну, єдине, що щоб всі гілки влади на всіх рівнях поставилися дійсно відповідально, не так, як 8 років ми ставили, а от воно вже не десь там далеко, воно вже тут і зараз, і може відбутися в будь-який момент. Тобто ми маємо максимально зосередитись всі на тому, щоб принаймні ті територіальні органи самооборони, які мають собі на увагу, щоб місяць-два, тиждень, щоб вони були сформовані, і вони могли ну, функціонувати і надавати то, що я казав, підставити плече Збройним силам, щоб вони були вивільнені для виконання більш важливих задач. Для вас, як для депутата, помітно, от, наприклад, яка структура чи який рівень, от, очевидно, недопрацьовує у тому, щоб пришвидшувати ці процеси? Ну, ви знаєте, це більше все ж таки виконавча гілка влади. Виконавча гілка влади – це так, і вищий законодавчий орган так само, я маю на увазі Верховну Раду. Зараз Верховна Рада має напрацьовувати пакет законів, які би дали чітке роз'яснення, в тому числі і громадянину, як він має поводитись в цій ситуації, в тому числі навіть поводження з тією самою мисливською зброєю, яка зараз активно розкуповується громадянами України і боєприпаси, мисливські принаймні. Але так само, щоб ми не постали перед питанням 2014 року, коли були оформлені добровольчі батальйони, а вони по факту вони були поза законом. От в чому питання. І люди, які приймали щиро
участь в добровольчих батальйонах, вони були фактично поза законом, і їх можна було по законам України притягнути до кримінальної відповідальності за багатьма статтями і так далі. Тут має бути, і Верховна Рада має в тому числі і для територіальної оборони розробити комплекс законів і прийняти їх, і для інших там громадських формувань, таке інше, як їм користуватися тою зброєю в випадку, якщо прийде сюди окупант і так далі. Бо фактично, щоб користуватися і бути захищеними законом. Звичайно, на рівні закону, оскільки в іншому випадку, ну, кожен буде думати, можна чи не можна. Хоча ворог фактично стоїть у наших воріт і дуже голосно грюкає наші кордони. Ну, от, насправді ця загроза от військової ескалації з боку Росії, вона вже у такий перманентний режим переходить. І сьогодні от на тлі російської загрози в Україні відзначають День єднання. От якщо не про зовнішню, не про велику політику, а от те, про що ми з вами сьогодні говоримо, от наш місцевий рівень, от як вважаєте, кому і в яких питаннях найбільше не вистачає єднання? От саме єднання для того, щоб цивільне населення насправді почувалося захищеним навіть у якому б не було випадку, щоб знали, коли звучить сирена, що робити, щоб знали, що територіальна оборона забезпечена, сформована і надійна. От складне питання, ви знаєте, я просто не можу сказати. Ну, в першу чергу, мені здається, єднання між нами, українцями, безпосередньо сусід з сусідом, громада з громадою, область з областю, для того, щоб ми могли координуватися, це найперше. Ну і звичайно, щоб, на жаль, в нас завжди формує громадську таку суспільну ситуацію в країні, це наявність тих інших політичних сил і між собою конкуруючих постійно. Ну, дуже не хотілося, щоб в черговий раз Україна там повернулася на 100 років в часи Української Народної Республіки, чи на 300 років, там, коли руїна настала після Богдана Хмельницького, таке інше, коли два гетьмана, одна булава, три гетьмана. Там, да? Все ж таки, щоб ми зуміли в першу чергу подумати про тих людей, які безпосередньо живуть поруч з нами, і об'єдналися заради цього, щоб убезпечити їх і в тому, а вже в їхній особі всю державу, нашу чудову Україну. Ну, досвід ми маємо і самоорганізації, так? Так що такі складні моменти є все ж таки? Складні, так. І, ну, ну, є шанси, що от оце от уповільнення, не дай Бог що, краще його хай не буде ніколи у тих особливих загострень, але що зуміємо, попри все, попри отакі якісь недорозуміння, недопрацювання, все ж таки. Ну, ви знаєте, тут є досвід, коли недопрацьовують органи державної влади, коли недопрацьовують політичні сили, тоді громадянське суспільство бере важелі в свої руки. Це ми проходили в 2014 році. Ми, власне, про це мали і розмову. Тоді вже беруть на себе громадяни, відповідно, відсуваючи в осторонь тих, хто мав би виконувати функції державних службовців, і беруть відповідальність на себе, приймають ті чи інші речі дуже швидко, оперативно і належним чином. Але хочеться, правда, щоб кожен свої функції, звичайно, виконував так, звичайно, як слід. Держава тим, будь-яка держава тим і міцна, що вона в неї консолідація людей і державних органів, і всі ставляться відповідально один до одного. В першу чергу державні чиновники, делеговані повноваження, і від них мають вимагати громадяни виконання, і за це вони отримують заробітну плату врешті-решт. Пане Юрію, дякую вам за участь у нашому ефірі. Депутат обласної ради Юрій Смаль був у нашій студії. Ми спілкувалися, власне, про тероборону і ті кошти, які вже передбачені в обласному бюджеті, і на що насамперед вони мають витрачатися, те, що стосується формування територіальної оборони і цивільного захисту. А думкою щодо того, кому і з ким у нас не вистачає єднання для вирішення надактуальних нині питань, завтра у продовження марафону я поцікавлюся у першого заступника голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергія Тюріна. Вкотре не вдається нам докликатись начальника обласного штабу бригади тероборони Валентина Бігуса. Натомість має бути прес-офіцер Олександр Севастіанов. Але то вже завтра. Сьогодні дякую усім за увагу і усім бажаю миру і добра.